Минулої весни, 5 квітня 2017 року, в Полтавці схвилювали події, що стосувалися арки. Багато учасників тоді отримали переломи кінцівок, струси мозку, а два полтавські активісти – Олександр Коба та Дмитро Юденко – мали тяжкі ножові поранення. Я прийшов захищати людей від рейдерського захоплення, отримав мінімум 11 ножових поранень в центрі міста, мирного міста, не на війні. Ну і, власне, на мою думку, ця подія взагалі неприпустимою для будь-якого мирного міста. З приводу цього питання проводили вже не одне судове засідання, а сьогодні чергове. На лаві підсудних двоє обвинувачуваних – Євген Усенко і Анатолій Прядко. Зала суду повна активістів, які прийшли дізнатися, чим же закінчиться справа. Деяких попросили залишити приміщення, адже на всіх не вистачило місця. Засідання затримали майже на півгодини, а в той час між активістами та одним з обвинувачуваних виникла сварка. Та мені все одно, я і там буду сидіти нормально, розумієш? Не будеш. Полковник, поїду на зону, де ви сядете. Не будеш ти там нормально сидіти. У ході розслідування переглянули відеоматеріали слідчого експерименту, який проводили з потерпілими Олександром Кобою та Дмитром Юденком. Долучали нові докази та матеріали. Сторона захисту та обвинувачувані коментувати ситуацію на камеру відмовилися. Рішення так і не винесли. Засідання перенесли на 13 березня. До цього часу обіцяють вивчити нові матеріали у справі.